за люди пішли. Ну, все й мохоти, розумієш, Господа за цицьку вхопити. До істини доколупатися. Льонька Вареник, що ти ходиш, стогнеш постійно? Заснув чи що? Сам до мене почав говорити, що сам наїхав би якийсь неадекватний. Вообще. Почав стогнати на життя погане і сам мене послав. Ну, молодець, хочеш поторгувати? Є щось для мене? Нема? Ну то давай поторгуємо. Будеш десь поруч, заглядай. Обов'язково. Обов'язково загляну. Давай це продаємо. Такс. По-моєму, це гірше. А, горілку йому не можна продавати. Нафік ті ці. Пістолети нафік. Так, це що для чого? Угу. Думаю, так от буде нормально. Наразі. Давай я в тебе куплю бінтів. Жип ти такий, звісно, бере дорого. І треба піти поремонтувати зброю. Що в тебе там? Проблеми із залізом? Поліпшити. А от криві руки господарі зброї не випадає. Кіш ти барига, блин. Полагодити. Барига, таке все дороге в тебе, блин. Полагодити, давай. Апгрейд чи ремонт? Усе забабахаємо з синю ізоляцією. А я вже то не можу качнути. Ну добре. Добре. Як то кажуть, як є, так є. Що маємо, то маємо. А ось таке вам є. Такс. Здоров. Чого тобі, сталкер? Здоров. Мене треба відвезти, знаєш, куди. У тебе до мене справа чи що? Справа, справа. Не кипішуй. Давай сюди. Що це в нас є? Це в нас є рибацький хутір. Де ти кажи вже, що хотів. Та успокойся ти. Рибацький хутір. Пішли. Кипішує, десь пішить. Такс. Тепер варто піти. Варто піти пошукати ці тайники. Блядь. Всюди вода. Куда то я забіг? Мені аж сюди треба йти. Головне, щоб ніяких аномалій не було по дорозі. Такс. Ну я вже близько. Десь сюди треба йти. Зарядимо цей. Десь тут має бути те. О, є. Йой, то я заради тих двох шприців сюди йшов, блін. Аж обідно. Так, ну рухаємося далі. Заради двох шприців сюди йшов.
Так, тут я десь чую якісь аномалії. Вон там. Не дуже маю бажання туди йти. О, знайшов. Ну це непоганий схрон. Мені таке подобається. Мені таке подобається. Так, що у нас далі? Далі у нас всі в одній купі. Так. Значить, ідемо сюди. Тут десь має бути перехід далі. Чи не треба було переходити? Певно, не треба було переходити. А йти треба сюди. В тих болотах заблудитись можна. Такс. Рухаємося. Тут, по-моєму, тоненький перехід. Та, все як має бути. Ну, в принципі, правильно йду. Тут якісь чую вже аномалії. Не дуже хочеться в них попадати. Ну то мені треба такий крюк зробити, звісно. Ну давай. Добре, що пристрій цей нічного бачення є. Бо я тут наблудив. То би я тут наблудив. Так, перший цей у нас має бути з правої сторони. Так, тут щось має бути. В пеньку. 7 бінтів. Ну, хай буде. Бінти тут дуже часто йдуть. Так, воду не треба. Вода не треба. Бля, де ж той місто тут є? Так, один знаходиться прямо на цьому, на тій баржі. Таке собі. Можна було щось і ліпше. Хоча і то непогано. Дімасік зайшов. Дімасік, що ти вже в метро награвся? Йопельний театр в воду впав. Це погано. Ти заснув? Ну ти даєш. Ти, звісно, даєш. Я тут догадався купити, блін, пристрій нічного бачення. Водка казаки. Забираємо всю. Так, тут взагалі провідники є на цій баржі чи нема? На баржі немає. Так. Ну то що, я би тоді пішов, я тут фактично все обшукав. Вернувся би назад. Вот. І тоді би просто... Да, Запорожець. І
І тоді би я просто телепортувався на іншу локацію. То Кабаноси чи ні? Ні, нема Кабаноси. І вже без тої іншої локації тоді... А, я думаю, що в мене ХП, блін, падає. А то ж, блін, тут кругом радіаційна вода. Кругом просто. І тоді без баржі вже почав цей. Та то таке, Дімон. Кажуть, сьогодні можуть люди підписати, завтра можуть відписатися, то таке. Головне, як то кажуть, іти до своєї мети. Головне йти до своєї мети. Ага. Провідник. Блін. Щось я якісь круги намотую, мені треба в другу точку. Ладно, фіг з ним, потрачу ці радіаційні приколи. Мені туди треба. Ні-ні-ні. Консоль не треба. Що далі мене їсть, то капець. Не, все, вже все нормально. Та хватить так дихати тяжко. На, випий, сталкер. Напій, сталкер. Блять, кругом та вода радіаційна. Кругом радіаційна вода. Я думав, ти вже там метро лутаєш, як має бути. Та випий ще один, ти кипець щось задихався так. Давай на базу. На базу. Пішли. Треба водки попродавати, а то в мене її забагато. Такс. Давай йдемо до того бармена. Здрастуй, здрасте, що скажеш? Здорово, що можеш мені запередажити? Ой, ні, поки що, блін, з хабарами давай цей. Та я зайду без питань, на, я тобі горілку скину, блін. Так, одну заберу. А горілка нормально коштує, я бачу, блін, торгувати. Що тобі ще можна? На тобі 4 консервчини цей. 3 батона тобі продам. Торгувати. 300. Давай я куплю ці штуки в тебе. Ще піду тому штриху продам. Дякую за підписку. Дякую, вітаю в клубі достойних людей, дякую. Вітаю. Здорово. Хочеш поторгувати? Хочу, але з тобою торгувати це просто жестяк. Я тобі скажу так. Ти барига ще той. Так, давай то продамо, то нафіг продамо. Патронів в мене багато того, в мене цей. Оцього продам. Чейзер. Ну хай буде. Ааа, я поняв. Я поняв, дякую, Дюм. Гранати 7. Коротше, наразі хай буде. Хай буде. Рухаємося далі. А контролер йому. На себе подивися. Теж мені прекрасний принц знайшовся.
А добре, а? Данила Шаман, ну ти, звісно, Данила Шаман виграв розсміши коміка, походу, такі анекдоти травиш. Я тебе слухаю. Такс. Здоров. Па-па-па-пам, рибацький хутір, давай на механізаторський двір, та пішли. Я поняв тебе. Дякую. Так, ну мені, значить, треба вернутися знову сюди. Що в мене по цьому? 39 кілограм, нормально. Можна бігати. Сюди треба назад. Я знаю, що тут в тій частині десь є під цим. Під забором, там де колія, є вінтар. Але толку його брати, як патронів немає, ну просто. Що тут у нас є? Водка. Ну, водку можна брати, її можна дорого продати хоча б. Так, далі мені треба сюди і по цим локаціям побігати, пошукати. Ну, рухаємося далі. Кабани сидять. Рох-рох-рох-рох, чув. Де ви, кабаньєруси? Та де ви, блін? Я б уже хотів пострілятися з кимось. Якийсь автосейв пройшов. Не знаю, Дімон, мені блокує відоси капець. Інші ідентичні відоси про футбол воно пропускає, моє блокує і все. І що би ти не робив? Я вже замахався воювати. Таке враження, що на мене там якась, блін, стоїть мітка, знаєш? Мітка стоїть, і все, і вони, коротше, їх блокують. Ну, а де вони? Ага. Просто інші ідентичні, бо воно пропускає. А цей. А моє блокує. Ну і хоч ти всрайся. Такс. Трохи не туди, я йду, мені вернутися би. Тільки вернутися мені не в воду, а вернутися мені прямо по берегу треба обходити, курче. Треба обходити прямо по берегу. Я так дивлюсь на стрімі, якщо я виключаю нічне бачення, то взагалі печаль, біда. Практично нічого не видно. Навіть вдень треба бігати з нічним баченням. Не знаю, чому такий контраст TikTok дає. О, кабаносів десь чую. Десь чую кабаносів. Так, аптечки все забираю, бо тут вони капець дорогі. Я, до речі, ще на YouTube стрімлю. О, добре, Дімон, дякую, дякую за лайки, дякую за підписки. Давай, добраніч тобі. Так, гранатку заберу.
Так, що у нас тут є? Щось ні хрена нема. Ладно. Я так понял, в тій бочці щось має бути. Що у мене по вазі? По вазі нормально. Такс. Дальше куда? Дальше сюда. Дальше сюда. Що тут прийдеться все обходити? Та йопонський ти городовий. Ого. Давай сюди тоді обійдемо ліпше. Ліпше обійдемо сюди. Такс. Зразу на броньовані патрончики. О, все нормально, йду. Зараз, як то кажуть, чики-піки і вдамки. Чики-піки і вдамки. На місцевому жаргоні. Бандюкани. Ой-ой-ой, все, мене спалили. Давай-давай, обходь мене. Що ви, пацики? Де ви є? Хана мені? Бля, оце мене пробивають. Бля, вони з пістолета ліпше стріляють, ніж я з цього, з гадюки. Так, є. Ну, мочкани. Щось не мочканув, блін, не пішло, да? Буває таке. Так, що у вас тут, бариги? Що у вас тут є? Так, тут десь має бути якийсь тайник. Консерви. Ну ладно, консерви та консерви. І на тому дякую, як то кажуть. Так, збережемося на всякий випадок. Чики-піки і вдамки. Так, тут, напевно, нічого нема. Лише мені ще трохи. Ну, та хочу, ну і то хочу.
Так, 100 я забрав, але то ще не все. Тут має бути де воно, часом не наверху. Щось я не можу розібратися, де той тайник може бути. Наверху чи що? Не хоче випрыгнути, ні? Та йопаний. Щось я не в'їжджаю. Де може бути той тайник? Ну це хороша річ. Це варто забрати. Привіт, Маріанна, привіт. Це хороша річ. Та ти собі цей там можеш трошки лишити, мені, чуєш? Ма. Чого? Так, що у нас далі? Що у нас далі? Отай. А диви, вони далі там за цей. Війна групувань. Кількість гонь вашого, кількість всусь вашого броню. Ага. Такс. Що я пропоную? Де карта є? Карта. Що я пропоную? Я би, блін... У мене перевес буде скоро. Я би хотів перейтися по цьому. По колі і подивитись, що тут до чого. О, дякую. То, до речі, Дімон постарався. То його підписалося. 2000 він заставив. Такс. Це все добре. Але мені треба вертатися в ту сторону. Де я йому казав, кажу, то ти не напрягайся, то сьогодні підписується, завтра люди відписуються, то таке. Йой, то що ти такий задиханий? Мені сюди треба. До провідника. Та я теж сподіваюся, як ти кажеш, треба йти до своєї цілі. Там зараз бандюки будуть. Ой-ой-ой, тут аномалія. Хочу я щось туди цей.
Можеш трошки стишити, то воно ж горланить, як не знати цей. Привіт, сталкере! Здоров. Гріша Клоп. Ну, звісно, тебе. Поганяло цікаве. Гріша Клоп. Такс. Ну, як завжди, треба йти продати горілку. Що скажеш? Заходь іще, а то сумно тут. Погомоніти цілими днями нема з ким. Ну, то що я зроблю, чувак? Яка в нього музика тут, а, блін, прикольна. Прям радіо Relax FM Station. Цього бармена. От молодець, хочеш поторгувати? Хочу. Будеш десь поруч, заглядай. Та, обов'язково. Ти, звісно, барига жорсткий, ну, але що зробиш? Точність, ушкодження. З обріза нормально. Та й з цього нормально. Коротше, продаю я нафіг ті обрізи, щоб вони мені не маячили. Торгувати. Консерви 14 штук. Консерви треба йти ще продати. Ще треба консерви продати. Здоров будь, що скажеш? Здоров, бармен. Ти заходь, як буде бажання потеребенити. Та без проблем, тут часу нема коли говорити. Все. Давай, бармен, удачі, душе. Підремонтуюся. Який ще відрив? Що в тебе там? Здоров, Кулібін. Запам'ятай, добре стріляє той, чий ствол говорить. Лише у справі. Я запам'ятав твої поговорки. Буду мати на увазі. Апгрейд чи ремонт? Усе забабахаємо. Синю ізоляцію. Блін. Ладно, давай встановлю. А в нього вже є оптичні приціли? Як що робити, щоб у неприємній ситуації потрапити? Молодий запит. Не поняв, воно якось встановлюється чи ні? Нічого не поняв, тільки просрав гроші. У нас лише один патрон на двох. Так, бо на... в дійсності там була російська локалізація. Ну, в Стімі тільки українська ж. Правда, не знаю, коли вона вийшла. Тобі чого, сталкер? Давай відведи мене на механізаторський двір. Пішли. Так. О, ага, то так от воно встановлюється. Нарешті, блін. Пацани, є для мене кабаноси ще чи нема? І де ж ви, гади, лазите? Я би ще кабаносів повалив, ладно. Закінчили. Там бандюки десь є. В воду не треба. А вон. А що я так? Ладно, хе. Це щось за дуже тяжко. Це щось за дуже тяжко для мене було. Попробуємо ще раз. Ай,
блядь, замахали. Як же ж вони больно стріляють. Дивися. Яка ж мразь. Як же ж він крисив. Як же ж він крисив. Як же ж він крисив, блін. Вже по мені шмиляють. Як ти він мене... Ага. Майже попав. Кабан. Кабан, ти не хочеш їх трохи покоцати? Ой, хорош кабан. Та то просто жесть. Ну, нарешті. Нарешті. Нарешті я їх розвалив. А то прям намучився жесть. Він просто нереально. Водку заберу. Водка це завжди хороший товар. Так, тут бандюки є. Давай піду ще з ними вирішу питання. І тоді треба буде по колії походити. Дивитись, пошукати, можливо, щось там якісь приколи є хороші. Диви, там бандюки кудись висунулися. Ну, раз вони висунулися, тут мають бути їх небагато. Ну що? А де ще ваш один? Диви, як матюкається? Та ти подиви. Це жестяк. Це просто жестяк. Та ти подивися, що це за скрипти такі? Просто виносить, блін, в одну кабіну.
Пішов ти нахер, пести смердючий. Ой, ти кривий, кусок кривого дурачка. То якийсь кіборг. То якийсь просто кіборг, блядь. Кіборг-убійця. Та ти... Це філя-мішень. Філя-мішень, він, як виявилося, не простий пацан. Ковбасу заберу. Філя-мішень, блядь. Так, що в нас в них тут? Ясно. Я їх, як то кажуть, перестріну. Чи не перестрівати їх. Давай я поки що з ренегатами заспокоюся. А піду полажу тут, що є. Хочеться мені так, тут забор. Ніхера не видно. Хочу полазити, подивитися якісь ці. Знаю, вінтарь десь тут має бути. Вон там біля цього. Текс. Кажуть, не хотів з одними, так вийду на других бандюків. Чекаюсь, тут радіаційна херня. Ясно. Вип'ємо горілку. Так, бачу, там є штрихи. Штрихарі. Ясно, напевно, на цей тайнік треба когось купити інформацію. Тут такі місця якраз. Ясно. Коротше, сюди не можна. Але потім, напевно, відкриється прохід, я так розумію. Так, тут нема нічого, нема нічого.
Де ж той вінтар цікаво знаходиться? Знаю, що має бути десь вінтар. А де він є, хер його знає. В якому, в якійсь нічці, по-моєму. Нічці десь під забором має бути. Чи що? Не знаю, ну але так просто попробую пошукати. Так, ну щоб комфортно було шукати, треба тут парочку деградоїдів перебити. Які вон там стоять, і тоді можна далі рухатися. Є вони тут? А ні, нема. Вже пішли. Ну ладно. Ну ладно, тоді будемо. Немає тут, а де ж той вінтар знаходиться? Тут, як то кажуть, є такий баговий тайник десь, по-моєму, має бути. Так, збінти, це добре. Так, ну що, рухаємося тоді далі, подивимося, що до чого. Зона, зона, зона. Рухаємося попід цей. Попід забор. Ніколи тут не лазив, може щось тут якісь приколи є. Опа. Олег Шпигун, чисте небо. Блін, скільки тих ренегатів куча. Тільки відійшов, вони вже заспавнилися. Такс. Рухаємося далі. Це що, тут можна було зайти так? Нічого собі. Щось цікаве я не йшов. А що тут, блін? Радіація чи що? Чи сюди не можна? Чому воно не пускає? Чомусь не пускає сюди. Скоріше всього, що я здохну. Скоріше всього, як то кажуть. Та я поняв, що для проходу потрібний захист. Ну, сюди не піднімлюся. Тузла. Ладно, треба здохнути. Треба здохнути і рухатись назад на базу. Не знайшов я той вінтар. Ну,
наче його й не треба шукати. Такс. Мені сюди назад треба вернутися. От сюди. Відправитися. О, все. Ну, в принципі, у мене вже все є. Можна відправлятися на кордон, зараз буде. Я... Звідки ми тут взялися? Так, ще й заклинь, блядь. Самий непідходящий момент, візьми заклинь. От що ні? Так, знову, мені вже треба пити, блін, хіматуру. Так, рухаємося туди. Всіх ренегатів і так я не переб'ю. Хоча хотілося б. Тому... Рухаюся на механізований хутір і на базу Чисте Небо. А може й... Та, відправлюсь на базу, підлічуся. І тоді вже на кордон. І тоді вже на кордон. Бля. Я ще й не сохранився. Я ще й не сохранився. Це жесть. Так, давай пий. Напій сталкерів, погнали, блін. Тут економити треба все. Це треба все, такс. Мені здається, що сутички не уникнути. Сутички хоч не хоч, але ти її не уникнеш. А може і вдасться. Може і вдасться уникнути. Так, це другий раз не попастися на те саме. От зараз, як вийду на кордон, там буде біль. Тут пацани на шухері якомусь. Патрони. Заберу. Де той провідник сидить? Всередині чи що? Що вони якісь всі на стрьомі? Гришко крокодил. Сьомка синя. На кого-то вони сагрені. Мені нічого приносити. Де тут цей? Ти провідник чи ні? Провідник, давай на базу Чисте Небо. Пішли. Щось якісь чуваки на стрьомі стоять.
От молодець. Хочеш поторгувати? Хочу. Гарної тобі дороги. Угу, тобі теж. На. Продам, що можу. Такс. Піду ще підремонтуюся. Пробралися, бували. Тепер давай до цього парадняку. Який, що в тебе там? Ну, щасти. Давай цей, полагодь мені це. Полагодь мені це. Тут нічого не встановиться. Тут вже, по-моєму, я встановився. Ні, не хочу калібр 9. Тут все дороге дуже. Ладно. Піду запитаюся, може в лебеді ваше щось там є. Так, що за фрізи? Що за фрізи? Наплечник? 800. А що таке наплечник? Ні, не цікавий. Може, то і хороша ціна, не знаю, але... Кажи. Він лебедів. Думав, це якась сумка можна забрати. Ясно. Коротше, тут нічого корисного нема. Все, треба звідси давати на педаль. Секундочку. Так. Здорово. Чого тобі? Здоров, давай відведи мене, чекай. А провідник? Провідник де у нас знаходиться? Це що в нас є? Південний хутір, по-моєму, це є. Так, пішли. По-моєму, південний хутір. Добре, дякую. Дякую, гарного вечора. Бачу, вже мінус один підписник. То так буває. Здорово. На кордон. Пішли. Нормально так прошили. Thank you.
Блін. Ладно, продовжимо вже наступного разу.